припинити оббирати народ та встановити справедливі тарифи. Із такими гаслами більше сотні містян в Кропивницькому вийшли сьогодні на повторний протест проти здорожчання цін на комуналку. Нові тарифи на комір вважають економічно необґрунтованими і непідйомними для населення. Та переконані, ціни повинні формуватись з урахуванням прожиткового мінімуму, а не середньої зарплати. Мітингарі вимагають від уряду знизити вартість газу та скасувати плату за його транспортування. А також відновити пільговий тариф на перші 100 кВт електроенергії. Водночас місцеву владу закликали не допустити підвищення цін за опалення, квартплату і проїзд в громадському транспорті. А ще здешевити тариф на воду, який наразі є найвищим в Україні. Задовольнити їхні вимоги мітингарі наполягають не пізніше, ніж до кінця січня, і попередили, що вже за тиждень зберуться на протест повторно. Тільки треба 1600 гривень заплатити за опалення, за однокімнатну квартиру моєї матері. Як можна віддати 1600 лежача жінка? Понимаете? А ліки, а все остальне. Влада дуже відірвалася від народу. Влада не то, що відірвалася від народу, вона відірвалася від землі. Літають трошечки вже. І до тих пір, поки оці люди, які колись були середнім класом, а зараз зубожіли, нас довели до зубожіння, поки ми не відновимо середній клас, поки ми будемо в такій ситуації.